Казимір та його наречена Короліна на місцевому народному святі. Вона хоче розважатися, в той час як Казимір дуже засмучений. Він мусить скоро йти на фронт, як солдат. Кароліна розчарована і вже скоро до неї починає залицятися інший чоловік. Він питає її: «Згодьтеся, ви любите одного чоловіка, але погодьтеся із тим, що цьому чоловікові погано, бо він мусить йти на фронт. Тоді кохання відступає і причому автоматично». Кароліна: «Але я не вірю. Інший чоловік. Це правда». Кароліна: «О ні, коли чоловікові погано, то справжня жінка ще більше до нього лине. Це я точно знаю. Казимір мусить йти на фронт, і він пригнічений. Кароліна: «Якщо ти такий сумний, то і я стану сумною». Казимір: «Я не сумна людина». Кароліна: «Але все ж таки ти песиміст». Казимір: «Може і так. Кожна інтелігентна людина є песимістом. Ти, звичайно, можеш легко сміятися, але ж я тобі тільки-но казав, що не піду на свято за будь-яких умов». Thank you.
Одного чоловіка. Але погодьтеся із тим, що цьому чоловікові погано. Він мусить іти на фронт. Тоді кохання відступає і причому автоматично. Кароліна наодинці сама до себе. Часто буває така туга за кимось, але потім повертаєшся із зламаними крилами до життя, і воно тече собі далі. Так, ніби нічого й не сталося. Казимір з іншою жінкою в парку. І враз розквітнуть троянди, і не буде серце вже похмурим. Коли наступає час трояндам квітнути, то це і є час для кохання. Кожен рік повертається весна, і зима відступає. Тільки людина буяє травнем один-однісінький раз.